шановні телеглядачі, сьогодні будемо говорити про арт-мобілізацію, відкриту ніч короткого метру, заокеанський кіновояж на голівудські пагорби і трохи про особисте нашого гостя – драматичну ситуацію з Толокою. Кіношники вже здогадалися, а всім заінтригованим повідомляю – гість про арту, кінорежисер Михайло Ілленко. Вітаю, пане Михайле, і відразу вам запитання. Почнемо за то. Ви частенько навідуєтеся саме на схід, саме ось туди, навіть на передову, часто густо заскакуєте. Ви ж то не військовий, але тоді з якою метою, яка, так би мовити, мета вашого перебування і ризиком, яка навіть пов'язана з ризиком для життя? Ну, по-перше, не так вже і часто. Я перший раз поїхав в грудні з арт-мобілізацією, з групою артистів. Ну, там цікава така була група, і музиканти. От. А потім вже я їздив з волонтерами. А мета дуже проста. Я показував там, спочатку я повіз той, хто пройшов крізь вогонь, а потім, буквально з другої спроби, я зрозумів, що треба їм ширшу програму. Я взяв програму фільмів з фестивалю «Відкрита ніч». Короткометражки. Короткометражні фільми, такі азартні, хороші. Мені це дуже потрібно, бо там я для себе, ну, так, знаєте, не то, щоб вирішив, а зрозумів, що це зараз, оце саме моя фокус-група. От як в кіно кажуть, фокус-група. Що це мається на увазі фокус-група? Ну, фокус-група, коли кіно закінчується. Так. Да. І оці корективи на останньому, передостанньому етапі, вони дуже допомагають. Так що, хочете вірте, хочете не вірте, але, знаєте, ця фокус-група мені багато чого підказала в Толоці. Михайло Ілленко – український режисер, сценарист і актор. Брат режисерів Вадима та Юрія Ілленків. Народився в Москві. Закінчив режисерський факультет в ДІКУ – майстерня Михайла Рома. Упродовж 20 років був режисером Київської кіностудії імені Олександра Довженка. З 1994-го й донині викладає в Київському національному університеті театру кіно і телебачення імені Івана Карпенка-Карого. Автор низки прозових творів, статей з питань сучасного українського кіно. У режисерському доробку понад 10 картин. Найвідоміші з них – «Очікуючи вантаж» на рейді Фуджоу біля пагоди і «Той, хто пройшов крізь вогонь». З 1997-го є ініціатором проведення та арт-директором щорічного кіновідеофестивалю національного виробника «Відкрита ніч». У запуску фільм «Толока» за твором Тараса Шевченка – активний учасник волонтерського руху «Арт-мобілізація» для бійців АТО. Послідовний та принциповий поборник національного українського кіномистецтва. Я звернувся там до бійців, я був просто вражений. Вони дуже добре орієнтуються. От я хотіла запитати, ви мене випередили, чи добре розуміються взагалі вони? Ну, я був вражений. І вони там почали згадувати такі назви от за час нашої незалежності, що я був здивований, що вони це знають, пам'ятають і взагалі-то цінують, і чекають, і вони хочуть далі от цього діалогу. І вони з якимось таким азартом дивились оці роботи короткометражні, студентські. Ну, той, хто пройшов крізь вогонь, там хтось з них бачив, там, ну, він все ж таки пройшов. А оці фільми, їх ніхто ніде не бачить. Для них це було відкриття просто. Товарищ индейец, вы местный? Тутешний. І я скажу вам, що як тільки з'являвся на екрані фільм, ну, такий депресивний, хтось каже, я піду перекурю, хтось каже, я піду там автомат почистити, хтось каже, мені потелефонувати треба. От. А як тільки з'являвся фільм, в якому є посмішка, надія, енергетика, герой. І це дуже цікаво було спостерігати, потім спілкуватися з ними. Вони дуже охочі на ці теми. Ну, секрет простий, вони патріоти. В яких ви там, так би мовити, точках, в яких містах, селищах? Ну, в основному, от Піски, там я скільки, три рази, в Щасті, два рази. Там географія у вас, географія така широка досить, починаючи ну, зі Слав'янська. Слав'янськ – це все ж таки, слава Богу, вже місто, в якому ну, от безпосередньо зараз нема війни, там відлуння війни. І там люди, я багато спілкувався, вони дуже добре розуміють, що більше цього не хочуть.
Там є район зруйнований повністю. От. Потім, коли з Дебальцево виходили, ми з двома ще хлопцями, нашими випускниками, Тарас Томенко і Тарас Ткаченко, теж знімали в Артемівську. Там якраз в цій госпіталі привозили поранених і їх потім переправляли далі. Ну, тобто дивились, кого як, там операція чи що. От. Я не можу сказати, що я такий вже знавець, але, знаєте, дуже дивно, багато знайомих, кіношників. От працювали в одній групі знімальній, той, хто пройшов крізь вогонь, з Романом Базенко. Раптом він виходить з Дебальцева, живий, слава Богу. Це було просто щастя, що ми там побачились. Якось так от раптом такі повороти долі у всіх почались. Фантастичні просто. І я бачу, що, як це не трагічно звучить, але ці події об'єднують, змінюють людей. Відкрили найкраще. Ніби відкрили оце, знаєте, як чіп якийсь відкрили, і звідти пішло найкраще. Так, розгерметизували. Бо ви ще сказали, що інертні, пасивні. Ну, от ви знаєте, значить, виходить так, що оця війна, вона випустила з цього кувшина джина, якого вже назад не запхати. І це дуже важливо було для України, щоб цей джин нарешті вийшов. І він вийшов. І це от там це видно. Там, коли туди приїжджаєш, то ти бачиш там вільних людей, хоч це і, в принципі, то армія. Ти бачиш людей переконаних, ти бачиш людей, як кажуть, озброєних і небезпечних. Вони готові на все для того, щоб сюди це не прийшло і звідти вийшло врешті. Небезпечні, але не так, щоб так по максимуму, але виважено небезпечні. Мається на увазі, мають боятися ті, кому варто боятися. Ну, да. Це що, марихуану сієш? Укроп, це гірший наркотик, ніж марихуана. Бачите, як сєпари його бояться? Він перетворює людину в бандерівця. Вся Москва боїться цього наркотика. Це як чесник. Нечисть відганяє, так і вкрут. Опача, а тепер давайте в окопчики, ребятки. Туди. Ви, так би мовити, пізнали вже ще одну категорію глядача. Не мирного в кінотеатрі, а саме ось там. Це зовсім інше середовище сприйняття, як ви кажете, і зовсім інші висновки ви, митці, можете зробити. І, так би мовити, зрозуміти якісь речі, потім закладати їх на майбутнє, в свої кінотвори, в написання сценарії, навіть трактуючи ті чи інші вже започатковані проекти. І оцей стосунок між глядачем і між кіношниками – ніби трохи змінився в якийсь інший бік, ви кажете, от ви писали там в одному з інтерв'ю, здається, ви на це наголошували, що відсталися зміни на краще. От на чому базується таке твердження? По-перше, просто є, вже дозріває такий голод в глядацькій залі. Люди хочуть дивитися своє. Це дуже українське. Важливо, що є вже просто такий рух назустріч. Мені дуже хочеться вірити, що нарешті надходить усвідомлення, що не може бути сьогодні держава без оцієї складової. Ми програємо оцю війну, ну, скажімо так, ідеологічну. Нам ми зараз, якщо от з Росією порівнювати, ми не можемо висунути стільки контраргументів, скільки вони встигають набрехати. Вже є усвідомлення, що ми повинні зараз оце вікно відкрити, щоб світ побачив нас не очима Путіна, а нашими власними очима. Глядач готовий дивитися? Звичайно. Українське, патріотичне, те, до чого раніше була така ідіосинкразія. Ви знаєте, нам же її назомбували. Ну, знаєте як, ну, імперія, вона скрізь однаково налаштована. Є метрополія, центр, все решта, це якась там провінція. І почали зміни, які вже назад не будуть рухатися, тільки вперед.
Пане Михайле, ви показували там той, що пройшов крізь вогонь, саме там для хлопців, для наших, потім короткометражки, і ви показували, коротесенько він у нас не наблизилися до наступного розділу «Толока», 20-хвилинку, здається, ви змонтували, да? Так, те, що ви зробили такі бабслідчі, як не знаю, ні, я не бачу. Ні, там просто окремий фрагмент такі, да? Який виглядає як окрема новела. От, ви і ви показували цю 20-хвилинку зі свого незавершеного, розпочатого, багатостраждального проєкту «Толока». Ось ми до нього наблизилися. Це невеличкий вірш Тараса Григоровича у тієї Катерини «Хата на помості». Знаєте, ну, по-перше, просто Шевченко актуальний. Ну, от актуальний і все. Ну, от згадайте Майдан, як там зазвучав Шевченко. Цей вірш невеликий дає підстави для того, щоб зробити дуже актуальне кіно. Я абсолютно не відступаю, не відходжу від сюжету вірша. От як написав Шевченко, так. Але в якісь моменти герої починають жити, ну, своїм життям. У Шевченка немає їх біографій. А в сценарії вони є. І тому сценарій, цей маленький вірш розширився до, по-перше, до повнометражного фільму, а по-друге, він розширився до нашого часу. Він вийшов актуальністю своєю от в наш час. Фільм Михайла Іллєнка. Фільм-драма. Фільм-притча. Фільм-нагадування. Толока. І навіть оці події на Майдані і на Сході, от коли вже почалось, то і вони, не питаючи дозволу, просто, ну, я б сказав, ну, от, ламанулись в сценарій. І фільм набуває актуальності з кожною подією, яка б вона не була зараз, бо Шевченко актуальний. Але ви хотіли зробити, і мало воно вийти прем'єрою, всі мали побачити, ще до 200-ліття Тараса Григоровича в березні 2014 року. Не так сталося, як гадалось. Ви знаєте, кошторис отримали, все отримали, ніби правильно, все вам було там, хватало, да, там, тих 28 там, мільйонів, ніби і вистачило би, але чомусь ні, не склалося. Там, ну, по-перше, там трошки інакша ситуація. Там зараз вже фінансується з двох половин, з державної і з інвесторської. Ну, держава ж Держкіно виділила свою так, частку. Так, в 13-му році все і вчасно, і в повному обсязі свою половину. От на цю половину фільму ви зняли. Це ви використали. Це, тобто у вас половина держава, половина інвестори, спонсори, чи як там називають? Інвестори, да. Інвестори, вони вам жодної копійки не дали, не і жаль, так, да. Воно все. Але це сумна сторінка, я оптиміст. От. І у мене таке відчуття, і не тільки відчуття, що зараз от має вирішитися не тільки доля цього фільму. Є фільми, які теж зупинилися, які просто криком кричать, бо довго фільм не може стояти. Тому я дуже сподіваюся, що зараз от підходить той момент. Да, фактично він вже так, якщо з іншого боку подивитися, він може бути останнім. Бо якщо вже два літні сезони ми пропустили, то оцей третій нам він конче потрібний. Ну, бо то все ж таки Верховна Рада затвердила спеціальну постанову по вас, да, що 100% вам надати, да, фінансування. Ура! Ну, врятована ситуація, ну, зараз чи якраз є постанова і є всі оформлені документи і... Ви знаєте, я боюсь там щось таке, хоч я оптиміст, але я все ж таки не буду там далі розповідати, але я готую знімати цього літа для того, щоб взимку фільм вийшов. І оці всі зусилля з усіх боків, ви знаєте, вони нарешті почали от концентруватися навколо цього простого імпульсу. Давайте дознімемо цей фільм. То оця співпраця
з інвесторами, 50 на 50, приміром, держава фінансування, 50 інвестор, то вона виходить таки досить така небезпечна. От, жаль, тому так. Що ці форс-мажорні обставини можуть трапитися, фонд лопнув, або ж навіть і взагалі не сумлінні, не добропорядні люди, там, приміром, які підставили, да, і все валиться. То в цій ситуації який може бути вихід? От, напрошується. От це продовження... З телебаченням, можливо? Це продовження цієї кількох реплік, про які я сказав, що зараз формується оцей дуже цікавий, дуже цікава якась конфігурація. З одного боку, все ж таки, я відчуваю, ну, дай Бог мені не помилятися, мені хочеться не помилятися, я відчуваю, що для влади це вже стало проблемою, що Україна не має свого кіно, з яким вона може, ну, як зброю. Цієї зброї дуже мало, а вона потрібна, з одного боку. З іншого боку, дозріли кіношники, голод глядацький. І зараз дуже активно переорієнтовується і шукає шляхи зближення телебачення. Це дуже серйозно. Держава не може 100%, як би ми там не наполягали і не збиралися. Принаймні, зараз от всі оці компоненти, всі складові, всі частини цього складного механізму, вони починають об'єднуватися. Відкрита ніч. Що змінилося? Це вже відкрита ніч, дубль 18. 18, так. Да. Там у нас цього року буде... Якось вже було, а потім не було можливості, а зараз у нас... Партнери дуже хороші. І у нас буде міжнародна сторінка. 6 номінацій у вас там з'явилося, так? Ну, телевізійні номінації, потім перед нічним традиційним переглядом, який буде з 27 на 28 червня, ще буде 2 дні, 26 і 27 день. Це буде міжнародна сторінка фестиваля, будуть фільми студентські з Франції, будуть фільми студентські з Польщі. Раніше цього не було? Був один раз, був такий експеримент, дуже непогано пройшло. Ми дуже раді, що відгукаються гості, які привезуть програму, яка буде оцінена з позиції глядацького журі. Ми їм вручимо призи. І ми запрошуємо наших гостей, принаймні двох з них, в журі нашого фестивалю. Ми вже четвертий рік, здається, розповсюджуємо фестиваль. Він одночасно з майданчиком в Києві відбувається ще на інших майданчиках. Синхронно і одночасно. І цього разу теж буде, здається. Минулого разу було 23 майданчики. Цього року, ви знаєте, підбирається під 50. І серед них 10 міжнародних, закордонних. Сьогодні оператор фільму, той, хто пройшов крізь вогонь, Саша Кришталович, він пожартував, так у вас не міжнародний, у вас всесвітній. Ну, така форма, мені здається, азартна. Так, будемо чекати. А воно буде де так прийти, щоб прийти киянам? Куди треба йти? По-перше, це вхід вільний. По-друге, це територія річкового порту. Угу. Ми на другому причалі. Ви ж викладаєте для студентів. Досить велику частку свого часу, свого життя, емоцій, нервів і знань ви вкладаєте саме в наших молодих майбутніх кінематографістів. Передаємо з насолодою. Десь могли би щось для себе там написати, зняти. І у вас склався такий, напевно, вже образ українського студента-кіношника. Це молода кров, молоде покоління, воно завжди... чимось дуже цікаве. І тут я не можу сказати, що от вони там чимось там якось там сильно відрізняються. От я згадую, там, коли сам студентом був. З ними цікаво, бо несподіванок дуже багато. Всі події на них вплинули фантастично. Вони почали, знаєте, пафосно кажучи, от приносить, це патріотичний сценарій. Ну, це слово у нас... І не за примусом патріотичний. Це слово у нас, ви вже сказали, це слово у нас, знаєте, такий відтінок в ньому, що мені навіть, я от його вимовляю і думаю, як його будуть сприймати. Ми відвикли від цього слова, це дуже погано.
студенти, вони раптом повернулися обличчям до цього нашого часу, до наших проблем. Це начебто їхній внесок в перемогу. От знову от пафос, да? Я його не люблю. От скажеш там внесок в перемогу чи там патріотизм. А без цього не живе по-іншому народ. По-іншому і назвати ж інколи неможливо по-іншому. Але, знаєте, зараз вже це вживається, зараз по-іншому зовсім. Дивимося, прапор показують, гімн співають, Україна називають слово, Шевченко, патріотичний, людей навертаються сльози. Щиро не вертаються сльози. Так, да, бо... Такий катарсис, бачите? Так, да, слава Богу. На сам кінець наша сторіночка легендарна Universal Studios. Якось так, це вперше і навіть і дивно українське кіно у Голлівуді. Як так трапилось? Як ми туди потрапили? Ну, ви теж були в цій делегації? Ну так, я був, правда, недовго, бо потелефонували, що брат помер і довелось змінювати квитки. Так, але так, все ж таки трошки, да. От, і вдалося змінити квитки. От, а... Тому я бачив не все, але це був, ну, я був, краще сказати, тиждень українського кіно. Тиждень. Його організував колишній, ну, не колишній, колишніх одеситів не буває. От, він працює там і організував з колегами фестиваль такий, запросив досить багато фільмів, в тому числі і той, хто пройшов крізь вогонь. Тому я там і опинився. Ну і мало що я побачив. Правда, встиг сказати промову. Я сказав, що ця історія не могла відбутися ніколи, але відбулася під час Другої світової і після неї. Ця історія не могла відбутися ніде, крім України і Америки. І ця історія не могла відбутися ні з ким. Тільки з людьми, які один одному потрібні. Так само ми сьогодні потрібні один одному, Україна і Америка, бо цінності у нас однакові. А хто був глядачем? Це ж ви хоч ну, багато з діаспори було. Українська була, американці були. Я познайомився з консулом і співробітниками консульства. Вони і виступали, і вітали, і були присутніми на цих переглядах. Більше того, ви знаєте, от коли я сказав, відкрита ніч буде на багатьох майданчиках, ну, була розмова така, що можливо, якщо все нормально, якщо все це складеться, то один з майданчиків буде за допомогою консульства нашого в Україні саме там. Ух ти! Такий широкий навіть буде вже. О, це навіть туди вже за океан. Добре, ну, дай Боже. Да, у нас все ж таки правильно прозвучало. У нас не міжнародний, у нас всесвітній. Приїхала назад група, от Сергій Васильович Тримбач, він там і надрукував, і все проаналізував, і ми почитали, що там було, і він там от дивується з того, що не розуміють наші очільники, державні мужі, що кіно – це найбільш, так би, найліпший спосіб, найдешевший, найекономічніший, найефективніший спосіб донести, так би мовити, достукатися до світу про те, що Україна, і про Україну розповісти найпозитивніше, саме через ну, кіно. Ну, бачите, все ж таки сьогодні, ну, щось мені підказує, що почались зрушення. А, бачите, ну, а от, наприклад, організатор цього фестивалю Анатолій Фредіс, він це якось так відчув... Відчув, організував, зібрав на це кошти. Тобто, я не можу сказати, що ситуація якась безнадійна. Це вже, ну, дозріло. Це треба тепер тільки, щоб не тільки уряд, щоб і президент просто очолив цей рух, щоб у нас з'явилося оце вікно, в якому ми себе покажемо. Що потрібно тепер робити самим кінематографістам? А що потрібно вимагати? Вимагати і ще раз вимагати від держави? Ну, потрібно дуже просто. Потрібно, щоб нас страшенно полюбив український глядач. Ну, полюбив настільки от наші фільми нові, щоб виламував двері в кінотеатрах. Якщо це трапиться, якщо будуть черги перед кінотеатрами, щоб машина не могла проїхати вулицею, то все решта буде. І тоді і комерсанти подивляться, так це ж прибильна штука, значить, треба щось робити, хлопці. От.
А вже вони там вміють домовитися про закони. Як тільки глядач полюбить нас, з'являться закон. Ну, я посилаю, так би мовити, флюїди, наші слова та туди на печерські пагорби, щоб їх почули врешті. Тому що ми всі, митці, кінематографісти і взагалі вся наша культурологічна спільнота, ми все це чуємо і намагаємося в цьому напрямку робити кроки. Я вам дуже дякую, пане Михайле. Спасибо. Приходьте до нас ще. А я нагадую, що в студії з нами був щирий патріот українського кіно і всієї України, кінорежисер Михайло Іллєнко. До зустрічі за тиждень.